Добрий день, шановні телеглядачі каналу «Нова Волинь». Це передача «Схід і Захід». Разом з вами Тарас Літковець. З 25 січня майже місяць триває блокування залізничних шляхів і інших шляхів сполучення із тимчасово окупованими районами Донецької і Луганської областей. І саме цей місяць дав змогу громадянам України побачити всі недоліки і вади діяльності адміністрації, побачити те, чим насправді є антитерористична операція для різних верств соціальних груп населення, для волонтерів, для бійців антитерористичної операції і для олігархів. Саме про перебіг подій, блокування шляхів сполучення з окупованими районами ми сьогодні будемо розмовляти з гостями ефіру. Це Микола Собуцький, депутат Луцької міської ради, волонтер. 3 роки поспіль він займається волонтерською діяльністю. І Богдан Пташук, ветеран, пташник, ветеран АТО, учасник блокування шляхів сполучення з окупованими районами Донбасу і помічник-консультант у Семена Семенченко. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. І, власне, скільки вже місяць всі засоби масової інформації говорять щодня про блокування. Не просто розібратися, хто правий, хто ні. Що все почалось, про це ми трошки згодом поговоримо. Я би попросив Миколу, вас, ви як практичний політик, депутат органів місцевого самоврядування, пояснити, про що свідчить саме блокування. Чи про бездіяльність влади, чи про злочинну діяльність чиюсь чи когось, чи про активізацію громадянського суспільства. Тобто громадяни виконують ті функції, які влада чомусь, про що ми сьогодні будемо говорити, чомусь не виконує. Дякую вам за запитання. Слід зауважити, що як в 2014 році наші добровольці першими пішли на схід захищати нашу державу, територію і цілісність, те саме вони роблять і зараз, бо влада, вона, ця влада є злочинною, вона не захищає нас як громадян, вона не хоче закінчити війну, але вона тільки використовує цю війну для власного збагачення. Ця влада є, вона як олігархічна, і олігархи нею управляють. Я сам приїхав зі сходу, був на блокаді, от повернувся тільки 3 дні назад, я побачив це все зсередини. Ми на редуті Богдан зупинили потяг, який рухався, якби мав їхати по вугілля до ополченців, там його склад був 57 вагонів. Тобто, ви уявляєте, це таких вагонів їздило декілька разів на день. Ви уявляєте, скільки вивозиться якби продукції з цієї території на цю і в дві сторони, так? Ну, в дві сторони, так. 3 тижні тому була схожа тематика, і 3 тижні тому було офіційно оголошено, що заблоковано, не проїхало 28 тисяч вагонів. Причому тоді ще не було місяця, пройшло буквально 10 днів. Важко було уявити, скільки за добу перебігало ешелонів. І не тільки ж залізничний транспорт існує. Мирні мешканці України про це навіть не підозрювали. Ще таке питання. Ви депутат Луцької міської ради. Давайте уявімо, що ви депутат нинішнього Торецька чи Бахмута, тобто Артемівська чи Дзержинська. А які були б ваші дії? Ви б долучились до блокування чи ні? Ну, я, як є депутатом Луцької міської ради, я долучився до блокування і більше. Я повернувся в Луцьк, щоб у нас сесія, яка мала відбутися завтра, але вона переноситься на п'ятницю. Ми ініціювали проект звернення, це звернення до Верховної Ради, до Президента України, до Кабінету міністрів з вимогою підтримати блокаду цю, але підтримати її на законодавчому рівні. Тобто, щоб людей вже цих блокальників перехватили цю ініціативу, щоб люди там не жили на блокадах, щоб на законодавчому рівні було заборонено будь-який рух товарів між лінією фронту, це раз. І підтримали хлопців, волонтерів і познімали з них всі кримінальні справи, бо на сьогоднішній день вже відкриті кримінальні справи. Через хвилин 10 ми до цього вернемося, але я знову ж таки не можу не запитати, скажіть, а чому не було на законодавчому рівні прийнятий закон, рішення 2-3 роки тому? Бо я вам пояснюю, бо уряд наш є олігархічний, він не є самостійний. Верховна Рада є олігархічною? Є Верховна Рада так само, депутати не мають сили такої. Тяжко сказати, що в нас не є олігархічним, але про це згодом. Богдан, я знаю, що ви учасник бойових дій ще з 2014 року, так? Ви починали ще в батальйоні «Донбас», якщо я не помиляюся. Оце блокування, якому післязавтра буде місяць. Скажіть, з чого все починалося? Кому належала ідея? Як раптом ветерани зібралися і поїхали блокувати? Чому я вас це питаю? Часто кажуть, що це ідея якихось там опозиційних сил, або це ідея якихось політичних партій, які хочуть щось руки нагріти.
Ви як безпосередній і учасник, і свідок, будь ласка. Добрий вечір ще раз, але я б для початку хотів би доповнити попереднє запитання. Справа в тому, що на сьогодні є кілька законопроєктів, які стосуються окупованих територій. Це один із законопроєктів з 2014-го висунули депутати, в тому числі, які зараз приймають участь у блокаді. Був ряд доопрацювань і до переговорів, бо там нібито якби знайшли, що було багато порушень прав людини, мається на увазі цих людей, які перебувають за неконтрольованій території. Також є законопроект 2004А, по-моєму, це ініціатором його є якраз саме провладна більшість на сьогоднішній. Ініціатор – це наш волинський депутат Лапін, співавтор законопроекту Парубій, співавтор законопроекту Тимошенко. Також, наскільки я пам'ятаю, з 2014 чи з 2015 року є. Є ще якісь законопроекти, їх є кілька. І по факту, якби... Законопроекти були, але закону не було, так? Так, їх не голосують. Просто, скажіть, чому, ваша точка зору? Там сумасшедші гроші, це по-перше. Якщо тисячі вагонів, ми догадуємося, так? На редуті, так, як ви сказали, там така кількість, щоб її порахувати, можна на нашій колії проходило щодня десь 10-12 рейсів робилося. Ми заблокували рейс, тобто потяг не найбільший, там 58 вагонів. От вам 500-600 вагонів в день, то так мінімально. Добре, а з чого все почалося? Почалося все заяви, то, що ми втомилися, ветерани батальйону «Донбас», ветерани батальйону «Айдар», ветерани батальйону інших батальйонів, які не переймаються, які самі були в полоні, самі відвоювали, бачили, як страждали їх побратими в полоні. Поцікавитися у влади, як же ж нас зараз, яка ситуація в обміну з полоненим. Нас, по факту, відфутболили. Чого відфутболили? Умовно кажучи, відповіді ніякої не дали. Чого, я скажу пізніше, тому що я тільки зараз зрозумів це все геть. Ми зробили заяву, тому що в нас був вже, скажімо, позитивний досвід в цій ситуації, коли в 2014 році потрапили в полон поранені бійці батальйону «Донбас», в тому числі. Також тягнулось, кивали то на Росію, то ще на когось. Не було цього. Ми заблокували буквально батальйон, мій батальйон і батальйон Дніпро, заблокували буквально кілька шляхів контрабанди. Питання зрушилося. Можливо, це якась випадковість, як вони там говорять, можливо, все, але питання зрушилося. Тобто це була пряма ініціатива добровольців, які згуртувалися. Ініціатива знизу. Я вас переб'ю. Ага. Чи правильно я зрозумів, що якби народні маси, назвемо так, не почали тиснути грубо на владу, нічого б не було і далі, щоб торгували з окупованим районом? Абсолютно, абсолютно. Добре, Микола, ви як історик за фахом, скажіть, от така ініціатива, признаємо, що досить грубій в формі. Це прояв чого? Свідомості суспільства? Чи це реакція на бездіяльність влади? Слід зазначити, що першою вимогою людей, які блокували ці шляхи, першою вимогою було звільнення всіх полонених. Ви розумієте це. Там брали участь, в першу чергу, це добровольці, які були мобілізовані. А потім, коли піднялися документи, коли вияснилося, скільки там йде товару, то автоматично другою вимогою стало зупинити будь-яку торгівлю з окупантами. Слід зазначити, що за 2016 рік було видано СБУ більше як 97 тисяч дозволів на перетин, різними товарами цієї території. І тільки з 97 тисяч 4 тисячі стосуються самого вугілля. Тобто, ви уявляєте, скільки це вантажів йшло, це будь-що було. Це і ліс-кругляк, це і будівельні матеріали, це прилади різні, порох, так, золото навіть. Товар подвійного використання називається. Далі, два дипломатичні грузи було, що прикордонники зовсім і митники не перевіряли, не мали права на це. Що там всередині? Що там всередині, так. Це просто ЛНР і ДНР, це є такими дірками між Україною і Росією. Виявляється, що все заходить в ДНР, а потім там же ж кордони теж. Чорна діра для чорних фінансів. Чорних фінансів, так. І навіть пісок
шматок варшов для виготовлення скла, там на ДНР нема таких заводів, значить воно йшло далі в Росію. Ну от вам. І це коли вже піднялися, дякую хлопцям, добровольцям, які мобілізовані піднялися, вони відкрили цю скриньку Пандори, можна сказати. Вони відкрили очі всім людям. І ви бачите, як люди зараз піднімаються, що зараз робиться в Києві, що люди... Ну не можна так. В нас, ми привозимо 200-х, наші хлопці гинуть, і за наші ж гроші, за наш товар вони купляють зброю, це все, і вбивають далі наших хлопців. Це неприпустимо на сьогоднішній день. По факту, з кожних 100 гривень, які платимо за податки, не податки, мається на увазі, за комунпослуги, 47 гривень йде прямим, прямо поставляється, перераховується в ДНР, ЛНР. Добре, а найболючіше питання, яким прикриваються або яким спекулюють. Мирні громадяни на окупованих територіях, які мають український паспорт, не бойовики, не ті, що із зброєю в руках. Вони наші чи вони не наші? Ми мусимо за них турбуватися на цій стороні чи не повинні за них думати? Можна я вам відповідь? Будь ласка. Ну, я думаю, тако, людина, яка працює на тимчасово окупованій території, працює на режим цей, ну, будемо прямо говорити на російській, вона працює на підприємстві, який, і вона допомагає, хоч вона навіть не воює, але вона все одно допомагає цим ополченцям. Ну, це моя Добре, відповідь. Добре, а відповідь зрозуміла. Людина відмовляється працювати через ідеологічні переконання, але їй хочеться їсти, годувати сім'ю, що їй робити? Виїжджати на територію підконтрольної України. Тут у нас є волонтери. Навіть в мене є такі приклади, що я навіть хлопців з батальйону «Донбас» приїхав сюди жінкою, вона тут народила дитину, тут похрестили. Він далі служить, він свою сім'ю вивіз, він сам з Макеївки родом. От вам приклад українця-патріота. Абсолютна ситуація, так само в нашому районі. Батьки воїна живуть вже другий, з 14-го року буквально. Ну, таких прикладів багато, да, і такі люди були в нас на передачі. Микола, ви коли розказували про блокування, ви згадали і Службу безпеки, і митницю, і прикордонників. А є ще в нас міліція, а є ще прокуратура. Скажіть, яка чи які силові структури зобов'язані займатися тим, чим займаються вже без дозволу, грубо кажучи, без санкцій добровольці? Хто мусить контролювати? Митниця всередині держави? Ні. Операцію керує Служба безпеки, а то офіційно. Воюють реально Збройні сили України. Тобто, яке міністерство, яка силова структура мусить бути крайньою? Я зрозумів. Оскільки в нас офіційно йде антитерористична операція, а не війна, то там і керує Служба України. Я думаю, що це була повинна зробити СБУ, це, взяти це під контроль. Чому вона не бере? Так вона навпаки. Вона навпаки, да, вона не то, що не, вона бере це під контроль, навіть і дозволи видає. Тобто це просто йде кришування цього нелегального бізнесу. Добре, на початку блокування, здається, через тиждень була спроба, до речі, так і не зрозуміло, ким, якою силовою структурою, була спроба розігнати, арештувати, там, затримати блокувальників. Богдан, ви звідти скажіть, чим це загрожує і чи можливо розігнати блокувальників? Ну, ви подивіться, що робиться в Києві. У нас в Києві сьогодні 40 тисяч стягнули хорошо, добре екіпірованих, добре організованих людей. Ну, змести нас, принаймні тактично, ну, це невелика проблема, я думаю, да? Всі цього не... Ну, 200-300 чоловік, ну, тисячі чоловік розкиданих по редутах. Змести це сила на силу, розумієте? Наслідки будуть які? А наслідки громадянська будуть, війна? Наслідки, у нас вже громадянська війна. Навіть не там, мається на увазі, зародило з москалями, а тут всередині, по факту. Зараз є народ, є злочинна влада. По-простому. Злочинну владу підтримують певні структури. Богдан, але цю владу обрали ми, і ми її терпимо. Ми її терпимо. О, ключове. Добре, є таке переконання, такий постулат, що влада завжди віддзеркаленням народу, і кожен народ достойний тої влади, якої має. В нашій ситуації це відповідає дійсності чи ні? Ні. Ми достойні кращої влади. Ми достойні кращої влади. Микола, цитую вам одного високопосадовця з перших осіб держави, який каже, що на непідконтрольних територіях Донбасу є підконтрольні Україні підприємства, на яких працюють громадяни України з паспортами України, які, якщо перестати фінансувати, вони можуть влитися в ряди бойовиків, терористів.
ну і так далі. Як би ви цю, ну не скажу, нісенітниця, абракадабру, як би ви її прокоментували? Тому що нормальна людина не може це зрозуміти. Ну так, да, я розумію. Підконтрольні підприємства на непідконтрольних територіях. Це просто ситуація така, коли підприємства ці перереєструвалися на підконтрольні території України, якби сплачують податки в бюджет, але насправді працюють там. І працюють люди, які проживають на непідконтрольній території. Але я скажу тільки одне, не може підприємство функціонувати, ну, не плативши й місцеві податки, чи не рішаючи там на тій території. От. І я вважаю ці підприємства і цих людей, що вони просто працюють на окупований режим. Добре, Микола, скажіть, хто винуватий в цій ситуації? Олігархи, якісь інші структури? Хто формує от такий злочинний режим? Хто сприяє окупації? Ну, тут треба дивитися більш ширше. По-перше, треба подивитися, ну, в нас немає самостійності уряду, вони є всі залежні. Перше, треба побачити, хто їздить на мінські переговори від України. Тобто, це взагалі. І це ще тягнеться звідти, що на переговори... Я просто нагадаю глядачам, хто представляє один із. Це Медведчук, Кум. Це Кучма, кум, скажіть, кому? Путіна. Це президент Росії, так, кум. Відповідно, ну, не можна їх запідозрити в великому патріотизмі до України. Там ще й інші особи, яких ми не будемо згадувати. Тобто, за столом переговорів сидять від України люди, які не зовсім українці, так, мається на увазі політично, а за другим кінцем стола сидять лідери так званих ДНР, ЛНР. Ні, з Бен Ладеном ніхто не вів переговори, ні президент США, ні Євросоюз. Так, з терористами переговори не ведуть. Чому така незрозуміла для нас? Я хочу ще, ну, якби доправити це. І не тільки ситуація така від нашої сторони. Місія ОБСЄ працює на сьогоднішній день, це я теж тільки взнав після цієї поїздки, 40 росіян, а українці тільки в якості перекладачів. Я питаю, а чому так, що за дискримінація? Мені пояснили ОБСЄ, що вони працюють на території України, а зацікавлених людей вони не мають права брати, залучати до місії. Тобто, росіяни тут не зацікавлені, а українці, виходить, зацікавлені. Це я скажу, так, додам ще більше, що серед цих, я не знав, що 40, але серед спостерігачів від ОБСЄ є офіційні фахові російські військові, які на нашій території, серед них, я знаю, кілька офіційних генерал-майорів. Росіян. Мені навіть довелося з ними під час ЗАТО, спостерігачами. Які спостерігачами на нашій зоні АТО 30 кілометрів вздовж лінії розмежувальної. Ну це абсолютний нонсенс. Знову маса питань, на які мало хто може дати відповідь, але це неправильно, як мінімум. Добре, а скажіть, якщо залізниця переїжджає, чи залізничникам Укрзалізниці виплачують з бюджету України зарплату за те, що залізничники від підприємства від центру ДНР, ЛНР, так званих, довозять до лінії розмежування боєприпаси, військових, російську військову техніку? На це відповіли і президент, і уряд. Вони сказали, що залізниця внаслідок блокади терпить якісь мільярдні збитки. Тобто там, де враховані і зарплати залізничників, я так розумію, і прибутки залізниці, Укрзалізниці мається на увазі. Це є бізнес або оплата на крові, на смерті? Це є зрада. Добре, а таке кон'юнктурне питання, беруть участь у блокуванні багато депутатів Верховної Ради. Ну, кількох показують по телевізору. Їхні політичні опоненти звинувачують їх в тому, що вони піаряться, тобто це політреклама. Питання, наскільки обов'язково необхідна є участь депутатів Верховної Ради у блокуванні? 100%. Чому? 100%, тому що якщо повернутися до того, як все починалося, я скажу, що нас починало ту блокаду 20-25 чоловік. Якби там не було преси, не було кількох народних депутатів, це був Семенченко, Парасюк і Пастух, перші, що приїхали, потім Костенко, по-моєму. Бо, ну, ви ж розумієте, 20 чоловік, та нам би навіть нічого не дозволили. Скільки зараз приблизно блокували? Зараз, навіть важко сказати, але те, що вже рахунок іде сотнями. Якщо сотня, вже, не да, в тисячах. Сотнями. Угу. Та то, що я коли повертався з блокади, це вже був встановлений третій редут, то ми не могли на основній базі розмістити, то що треба порозуміти, яка ситуація, як там іде. Там ротація пройшла, хлопці приїхали на основну базу відпочити. О, тобто інші поїхали на їх місце, на сам редут. То ми не могли розмістити людей, просто люди спали і на підлозі, там стелили пінопласт, і в машинах багато хто спав, тобто людей вже
і з кожного дня прибуває. І наскільки я знаю, вчора також поїхали, і з Західної України багато поїхало людей, і з Центральної багато, але більшість це... Волинян багато там? Ну, волиняни, так, да, волиняни почали. Почали. Але більшість там це прилеглі області, запоріжці перші. Центральна Україна. Да, харківчани, дніпропетровці, з Херсона приїжджали, це Миколаївська область, це перші, хто, от, умовно кажучи, що перші, хто кинув, вже як ми заблокували ту першу колію, ви ж бачили, який то був шалений тиск в пресі, нас бабрали, як тільки могли, потім чекали, що ми самі розбіжимося, не зрозуміло чого. Від холоду? А, ну так, що побавилися. Ну, оце відповідь вам на питання, чи піариться, чи не піариться депутати. Ну, відповідь на питання було, що я побачив дійсно я... схід і захід разом, так. Центр України, захід і схід. Ні. Якби це було дійсно тільки для того, щоб сфоткатися на фоні поїзда, там, Парасюку, Семенченко, ще комусь, то дійсно ця блокада протривала би 2-3 дні. Тобто депутати Верховної Ради легітимні легітимізували цей протестний рух, так? Вони узаконили. Легітимізували в нас в першу чергу, це Волинська обласна рада. Ну, угу. Якщо вже так говорити. Волинський слід є. Та. Я вот. Хотів би ще доповнити. Ми просто також були в штабі і спілкувалися з людьми в штабі. В них, ну, звернення штабу було до всіх народних депутатів, що так. підтримали. Так. Це було б хорошою практикою, якби депутати приїжджали і кожен, ну, хтось би один чергував би прямо на редуті. Це б забезпечувало... Ну, не то, щоб забезпечило, що редут не ружену, чи буде напад, чи не буде, але ж всі бачили відео, яке набрало там сотні тисяч переглядів, коли Семенченко зупиняв поїзд, не поїзд, а автобуси з військовими, які їхали на розгін редуту. Тітушками. З тітушками. Це да, були військові, це були МВС? Це були це люди. Так і не зрозуміло було, не зрозуміло, але хто це був. І я би закликав, ну, звернувся би і до наших волинських народних депутатів, щоб вони також якби взяли участь у блоку і приїжджали, ну, якби почергувати разом з людьми, поспілкуватися. Повірте, там присутня вся Україна, починаючи від Харкова, да, і закінчуючи там Тернополем. Скрізь є представники. Богдан, ви припините блокування залізниці, якщо виникне реальна енергетична загроза України, про яку останніх 3 дні говорять всі центральні ЗМІ? Тобто, давайте, це таке питання цікаве. З однієї сторони, от, сьогодні наш загиблий, а з іншої сторони, чим вони там грозять максимум? 2 години світла в день відключати. Я випичиво сказав, чи смерть, чи холодно в хаті. Так? Ну, то навіть не холодно в хаті. Давайте ще візьмемо, що тепла електростанція – це всього-навсього 30% від нашої енергетики. Добре, скажіть, а можемо ми обійтися без того вугілля, без антрациту, про який говорить наш Кабмін, що без нього ми ніяк? Але виявляється, що таки можемо. Про волинське вугілля може Собоцький розказати, Микола, а от про ці всі страшилки я вам розкажу, є Курахівська ТЕС, так? Це в Донецькій області? Так, де нібито вона не може обійтися без антрациту і тому подібне. Дзвонять мені місцеві, там просто ми їх багато знайомих ще і з батальйона є, що там мешкають, просто які працюють, до речі, на тих станціях. І вони мені говорять, що за бред. Та наша, як вони кажуть, ТЕС хаває любой уголь. Абсолютно. Каже, з Західного Донбасу їм підходить вугілля. Каже, якщо треба, вона на будь-якому вугільному смітті працює. Ну так вони, знаєте, емоційно говорять, що в принципі на мазуті ми можемо працювати. Тобто, якби в нас стоїть, ще раз кажу, в 15-му році ми погодились на Роттердам Плюс формулу і платити втричі більші тарифи, по факту. Ми погодилися, то що нам сказали, що ми будемо енергетично незалежні від Росії і від сепаратистів, умовно кажучи. Проходить рік, півтора, чи скільки там часу, і виявляється, що нам наша влада, замість того, що ми енергонезалежні вже, розказує, що ми від них залежимо настільки, то, що ми цивотними. Де були ці хлопці цілий рік? Чому вони не подбали? Це пріоритетне. На першому плані в нас зараз стоїть військове. Ну, 3 роки ми про це не дбали. Так, виявляється. Оце блокада зараз проявляє, хто є, хто і хто як працював. Хто як пропрацював. І в уряді, і... Добре, уявімо собі, змоделюємо ситуацію, що Росія разом з сепарами просто відмовляється поставляти вугілля.
І що тоді? Ми тоді теж від них залежні. Це питання треба було піднімати ще 3 роки назад. Да, приїхавши з сходу з блокади, першим ділом, що ми зробили, це ми поїхали на наші нововолинські шахти. І те, що ми побачили, ми були дуже здивовані. Слід зазначити те, що коли розроблявся Львівський і Волинський басейн, коли будувалися на шахти, вони були розроблені під шахти, такі як бурштин. І ще 4 шахти в Україні підходить наше вугілля. Це раз. Наше вугілля є енергетичне. Далі, щоб воно підходило на ТЕЦ, які є на антрациті, їх треба переобладнати. Так, да, це правда. Але що ми зараз маємо? Більшість ТЕЦ належать Ахметову пану. Ми просто... Йому багато що належить. Ми просто від нього ми будемо залежні. І моя така думка, що це треба націоналізувати. От. І коли ми, це була б наша власність, ми б тоді вже, держава обдумала. А це треба було зробити не 3, а 25 років тому. Да, просто не давати його. Оскільки ефірний час закінчується, останнє питання. А для вас, який ви бачите вихід, і чим це закінчиться? Ситуація непроста, складна, неоднозначна. Вона триває поки що місяць. Чим це закінчиться? Який вихід? Ну, по-перше, ми не будемо зупинятися. Ми відкрили в себе в області штаб, який збирає продукти, який доносить інформацію до людей. На майбутнє ми хочемо зробити, щоб кожен тиждень були рейси. Там не вистачає людей на сьогоднішній день. Наприклад, щоб кожну п'ятницю мікроавтобус їхав, віз 8-9 людей, забирав з ротації назад, які там тиждень би були, і так по зміну. Ми будемо працювати до перемоги, не тільки перемоги з блокадою, а взагалі до перемоги, що коли можливо стане українська. Нарешті після цього знаменита антитерористична операція закінчиться, яка по факту є війною. Добре, дякую. І глядачам нагадаю, що це була передача «Схід і Захід разом». І ми сьогодні розмовляли про перебіг подій у блокуванні тимчасово окупованих територій ветеранами АТО. Всього найкращого, до побачення. Дякую.